8 ранку. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Садівництво міста Миколаєва, Херсонської губернії та його околиць. Перевидання книги під такою назвою презентували «Просто неба в народному саду». Про автора та зміст докладніше далі. Презентація відбулась в рамках 16-ї виставки місцевих видань «Миколаївська книга». Перше видання книги Якова Етінгера в нашому місті можна знайти лише в архівах. Саме тому і було прийнято рішення про перевидання. Чому перевидали? Та тому, що в ній дуже докладно розповідається про благоустрій, озеленення нашого міста. Ця тема дуже цікава городянам. На інтернет-сторінках актуально обговорюються сьогоднішні проблеми озеленення міста. І знати, що ж було 120 років тому в нашому місті, і скільки всього виростало, і що це було, і яким чином доглядали, це досить цікаво. Автор книги Яків Етінгер – вчений, агроном, орієнталіст, діяч єврейського поселенського руху 19-го, початку 20-го сторіччя. Значний час вивчав місцеві традиції садівництва, виноградарства на півдні України. Яків Етінгер зробив дуже цікаву штуку таку, якої немає ні в одному іншому довіднику на сьогоднішній день. Він описав усі сади і всі садівництва, садовочі господарства, які тоді існували на території міста Миколаєва. Причому досить докладно, зі знанням справи, з описом дерев, видів дерев, з описом структур ґрунту, з описом прибутковості того чи іншого саду. Участь у перевиданні взяли краєзнавці громадської організації «Форум Скамейка». В ході перевидання була проведена і додаткова пошукова робота. Коли ця книга потрапила до нас, книга Якова Етінгера, це видання 1897 року, опис Миколаєва, садівництво Миколаєва і Херсонської губернії. Ми коли прочитали, зрозуміли, що цю книгу потрібно просто перенабрати сучасною мовою і перевидати повністю. Тому що видання, не дивлячись на те, що невелике, воно унікальне. Видання також рекомендоване вченою радою Миколаївського національного аграрного університету в якості додаткової літератури з історії землеробства та плодоовочівництва на Миколаївщині. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в обласному палаці культури відбувся конкурс козацької пісні «Битва хорів». Більше 200 учасників, 16 вокально-хорових колективів з усієї області змагалися за звання найкращого. Детальніше про вокальні двобої – далі у сюжеті. Ой, сумчику, чіку, я своя парася, моя така господиня у селі вдалася. Народний хор «Ветерани» існує вже 21 рік. 35 вокалістів родом з Очакова сьогодні хвилюються, бо для них це можливість не тільки показати свій талант, але й позмагатися з найсильнішими колективами Миколаївщини. Ви знаєте, це, мабуть, самий такий відповідальний конкурс, тому що тут зібралися хори, такі сильні хори. І якщо перемогти в цьому конкурсі, то це велика заслуга. А ось народний хор «Любисток» з Нового Бугу на цьому конкурсі вдруге. Любов Васильівна вже 50 років очолює цей колектив. Каже, що за плечима сотні концертів та багатий різноманітний репертуар. Проте з роками він змінюється, як і склад колективу. А співаємо всі різнопланові пісні, і народні, і академічні. І капельні, і під музику, українські народні. Наш такий скелет, сказати, хору, дуже довго співає зі мною. Як я 50 років працюю, звісно, міняється состав, і треба все заново починати. Ну, на це так, працюємо собі. Та й. За умовами конкурсу, батл відбувається між двома хоровими колективами. Кожен, згідно з жеребкуванням, у своїй двійці виконує по одному твору. Після кожного виступу журі повинно оцінити учасників. Найвищі бали можна отримати не тільки за вокальну майстерність. Ви бачите, які вони гарні. За те, як вони виконують, як вони співають, як вони виглядають в костюмах. Це буде найголовніше. А для того, щоб учасники сьогодні виступили на достойному рівні, організатори вокальної битви тривалий час готувалися. Є семінари, на яких ми працюємо, яких ми навчаємо, яких ми координуємо, спрямовуємо, підбираємо матеріал, підбираємо їм тематику, з якою для кожного хору, яка це буде виконавська майстерність, який це буде більше матеріал. Тому, я думаю, колективи зі званням «Народний», які мають сьогодні, це для них дуже значимий захід.
За словами організаторів, тема козацької пісні обрана теж не випадково, адже на Миколаївщині теж були козацькі корені. А щоб люди про це не забували, і влаштовують подібні заходи. Ольга Бережна, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. І за рішенням журі гран-при в номінації «Хорові колективи» отримав народний хор «Калинонька» Єланинського районного будинку культури. А ось перше місце з відзнакою має народний хор «Веселинка» Веселинівського районного будинку культури та народний хор «Зоряниця» Миколаївський міський палац культури «Молодіжний». Це була вся інформація на цей час. Ми з вами зустрінемось о 8:30. Обов'язково дочекайтесь.